Шановний колега розказує, що наше звернення до Конгресу Сполучених Штатів, де ми пропонуємо укласти пряму військову угоду, набути статусу союзника України поза НАТО на виконання Будапештського меморандуму, ви стверджуєте про те, що це може зашкодити нашому членству в НАТО. Я хочу нагадати вам історію. Україна могла стати членом НАТО, якби у 2008 році на Будапештському саміті тодішній прем'єр України Юлія Тимошенко не заблокувала отримання плана дій щодо членства України в НАТО. Україна могла б себе захистити, якби у 2008 році тодішній прем'єр Юлія Тимошенко не заблокувала в цьому парламенті прийняття рішення на підтримку Грузії, яка потерпала від російської агресії. Україна могла б стати сильнішою, якби в той час, коли російські війська убивали грузинських стариків, дітей, жінок, тодішній прем'єр Юлія Тимошенко не хіхіхала б у Москві з Путіним і сміялася б над агресією проти Грузії. Україна могла б стати сильнішою, якби у 2008 році тодішній прем'єр Юлія Тимошенко не дала дозвіл на вихід із Севастополя російських військових кораблів, які обстрілювали Батумі і Сухумі. І якби ми Путіна зупинили в Грузії, він би не прийшов у Крим. А коли він прийшов у Крим, треба було захищати Крим. А Юлія Тимошенко вже не прем'єр тоді, але залишилась тією ж московською зозулею, бо закликала не боронити Крим, закликала не провокувати свого друга Путіна, закликала не виводити зброю, щоб, не дай Бог, Путін її друг не спровокував. Надо любити Україну не на словах. І, до речі, ви 3 роки підряд не голосуєте за бюджет армії. Ваші справи показують, що ви московські зозулі. Колеги, увага, хвилину, будь ласка. Ми знайшли вихід з цієї колізії.